все-таки об'єднання. Нема нічого поганого в тому, що ми відзначаємо зараз і 8-го, і 9-го шановної пам'яті, тому що це тільки лишній раз задати цих воїнів, задати їхні подвиг. Це дуже, ну, дуже добре, як на мою думку. Ми тут сьогодні, тому що через деякий буквально невеличкий проміжок часу буде створена наша громадська організація ветеранів АТО. Тому ми вже як от такі один із їхнього активу вже починаємо потрошку, нас і запрошують, і самі ми приходимо на ці от масові заходи. Ну і хто як не ми, знаємо, що таке війна для людей, що, який це подвиг. Тому ми маємо бути одним з самих перших на таких самих урочистих подіях. Ну що ми в принципі робимо? Тому що ми розуміємо, що це таке, який це тягар, і що ці люди пережили, і що вони зробили задля блага нашої вітчизни і нашої незалежності. Ми збиралися біля міської ради. І тут вдруг об'являють про закінчення війни. І ваша реакція? Що може уявити людина? Радість, безмежна радість, що кінець війни, що ми, як кажуть, вижили і перемогли. Це була надія. Він гордість за те, що вони, розумієте, за наших дітей і так далі, тому що я вчитель історії суспільствознавства. От я їх виховував в дусі відданості України і так далі. Віддавав своє здоров'я, життя за Україну. І так буде до останнього. Сьогодні пліч-опліч з вами сиділи ветерани воїни УПА, так? Це говорить про те, що примирення вже є. Я вже розказував, що сьогодні день примирення. І ми примирялися з ними і будемо примирятися. І як ми захищали Україну, так і воїни УПА захищали Україну.